Лахшамлар, витаю. Добрый вечер. Мы продолжаем информационный день на телеканале АТР. Будем говорить о самых насущных вопросах, касающихся материковой Украины, а также оккупированных территорий. С вами Гульсум Халилова, и мы начинаем. Україна погодила формулу Штайнмаєра. Це перемога чи капітуляція? Коли буде новий закон про особливий статус Донбасу? Рада міркує. Країною пройшлися мітинги. Чи буде новий Майдан? Ну что ж, я рада представить гостя нашей студии. Виктор Шендебыло, юрист Национального корпуса. Витаю. Добрый вечер. Нашу с вами беседу мы начнем с такого информационного сообщения, точнее с нашумевшей новости, а именно подписание формулы Штайнмаєра. Формулу Штайнмаєра утвердили, чтобы встретиться с Путиным. Об этом рассказал народный депутат Украины от фракции «Слуги народа» Богдан Еременко. Давайте его послушаем. Представник ОБСЄ, не представник Росії, не представник будь-якої іншої визнаної чи невизнаної сторони отримав лист від представника України в тристоронній контактній групі Леоніда Кучми про те, що цей текст нас влаштовує. Ми на нього погодилися, ці пропозиції. І все. Чому це потрібно було зробити? Тому що це передумова, вимога Росії для проведення саміту в нормандському форматі. Сьогодні ні. Ну что ж, Виктор, вы еще вчера были на акции «Нет капитуляции» возле офиса президента Украины, где вы пикетировали и требовали не допустить формулу Штайнмаєра. Прежде чем как начать нашу беседу, я предлагаю посмотреть, что, собственно, предусматривает эта формула, и продолжим. Спочатку Верховна Рада має ухвалити закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областях. Це буде нова редакція. Потому на окупованому Донбасі призначають місцеві вибори. Їх треба провести за Конституцією України та спеціального закону України, що регулює проведення місцевих виборів у ОРДЛО. У день голосування о 20:00 за місцевим часом вступає в дію закон про особливий порядок самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Спершу закон діятиме на тимчасовій основі. Далі ОБСЄ має підтвердити, що вибори в ОРДЛО проведені чесно, без тиску та є такими, що відповідають міжнародним стандартам і українському законодавству. Після звіту ОБСЄ особливий порядок в окремих районах Донецької та Луганської областей діятиме на постійній основі. Считаете ли вы подписание формулы Штайнмаєра капитуляцией перед Российской Федерацией? Так, ми бачимо ряд загроз, які може привести в підписання цієї формули і подальша імплементація, власне, мінських домовленостей. По-перше, в тому документі, який сьогодні було оприлюднено в ЗМІ, то який підписував Леонід Кучма, як представник України в тристоронній контактній групі, немає жодного слова про те, за яких умов проводяться вибори. Тобто, чи повертається нам кордон, то контроль над державним кордоном до виборів чи після. Тобто про це немає жодного слова. Там виключно порядок, от якраз функціонування цього закону про тимчасовий статус, про який, власне, було озвучено. Давайте подключим к нашей беседе народную депутатку от фракции «Слуга народа» Марию Бардину. Мария, здравствуйте, слышите ли вы нас? Да, добрый вечер. Мария, ну что ж, часть украинских активистов, часть украинского населения подписанную формулу Штайнмаєра считает капитуляцией. Вот что говорят «Слуги народа» на вот эти обвинения? Власне, ми мали вже низку заяв. В першу чергу це вчорашній брифінг президента. Сьогодні в Раді було купа коментарів стосовно того, що ж означає вчорашній виступ президента і як це відобразиться на подальших переговорних позиціях. Власне, президент заявив, що ми погодили механізм, яким чином працюватиме закон про так званий особливий статус під час повернення українських територій. І більше нічого додаткового цим документом не встановлюється. Тобто, коли пройдуть ці вибори, на яких умовах, які будуть повноваження після їх повернення до складу України, це ще все має бути вирішено. Тобто, даний документ став підставою до переговорів у нормандському форматі. І ми очікуємо цих переговорів за участі 4 лідерів країн.
То есть, вот если посмотреть на тот опубликованный документ, да, мы видим, что там совершенно ничего не детализировано, а именно как будут проходить выборы, собственно, что значит разведение войск и как там, собственно, будет находиться ЦВК, отойдет ли полностью российские войска уже на свою территорию. Вот как вы думаете, при встрече в нормандском формате это все будет решено и не будут ли давить все-таки на нашего президента? Ну, президент чітко озвучив наш національний інтерес, наші позиції. Це в першу чергу вирішення безпекових питань, і тільки потім ми можемо переходити до наступних етапів в переговорах. Скажите, а вы можете вот назвать красные линии, на которые никогда не пойдет правящая партия и команда президента? Ну, якщо не буде припинення вогню, відведення військ, повернення полонених, то дуже вірогідно, що про жодні вибори мова не може йти. Спасибо большое. Марина Бардина, народная депутатка фракции «Слуга народа», была с нами сейчас на прямой связи по телефону. Ну что ж, мы видели, она сказала, что пока не будет отведения войск, освобождения пленных и так далее, ни о каких выборах речи быть не может. Такой вариант вас устраивает? Тут є інша, більш глибинна проблема, до якої все це веде. А саме те, що формула Штайнмаєра, про яку всі говорять останнім часом, вона стосується саме порядку набрання особливого статусу на тимчасово окупованих територіях. Проблема в тому, що цей тимчасовий особливий статус, згідно Мінських угод, передбачає ряд інших речей, які є неприйнятними для України, які фактично є здачею національних інтересів. Передусім, це заборона на переслідування, в тому числі вчинення кримінальних або адміністративних правопорушень стосовно осіб, які брали там участь. Тобто ми говоримо про те, що не забороняється переслідувати терористів. Да, мы вернемся к пунктам Минских соглашений про особый статус. Я вот хотела отметить, что Юлия Тимошенко, лидер фракции «Батьківщина», предупреждает, можем стать колонией России. Давайте послушаем, что она сказала с трибуны Верховной Рады. Якщо пройде формула Штайнмаєра, і якщо вони там будуть голосувати пушками і будуть голосувати без народу і без України, то тоді це буде не Придністров'я. Це буде повернуто, по суті, Придністров'я в склад України, і вони будуть потім приймати рішення про життя України під контролем Російської Федерації. І тоді найближче голосування, яке буде, парламентське, президентське, не має значення. 5,5 мільйонів на тій території бюлетенів голосуючих. Там людей не буде. Но якщо залишиться ця територія під контролем Російської Федерації Дайте завершити, 10 секунд. всередині України, це буде означати, що 5,5 мільйонів сфальшованих бюлетенів поміняють всі пропорції всередині України, і ми будемо знову колонією. Ну а вот фракция «Голос» призвала президента предоставить более детальную информацию, на что именно подписалась Украина в Минске. Ми починаємо проходити через перше складне випробування. Це випробування відсутністю інформації, бо назвав це так коректно. Після вчорашньої заяви президента України виникло цілком логічне, цілком зрозуміле занепокоєння суспільства, яке насправді не розуміє, що відбувається і що на нас чекає далі. У Верховній Раді є ціла низка важливих законопроєктів, починаючи від бюджету і закінчуючи законом про ринок землі, але насправді дуже важко обговорювати щось, коли ми не розуміємо, як саме виглядатиме наше майбутнє. Скажите, а вот Богдан Еременко в том числе заявлял о том, что подписали формулу Штайнмаєра для того, чтобы состоялась встреча 4 лидеров в нормандском формате. Так неужели так важна встреча с Путиным, что мы идем на подписание этой формулы? Я так розумію, що чинний президент хоче вперше, взявши участь в нормандському форматі, спробувати відстоювати позиції України, які цікаві, які будуть забезпечити національні інтереси. Разом з тим, ми прекрасно розуміємо, що ті пункти, які були закріплені в тому ж безальтернативному Мінську, вони не є цілком прийнятними, вони суперечать національним інтересам України. І якщо ми будемо виходити на міжнародну арену саме в тому форматі, що ми відстоюємо ці положення, то це не є зовсім тою перемогою і тим миром на українських умовах, який потрібен нашій країні. А ви вірите, що встреча в нормандському форматі буде результативною? Насправді маю певні сумніви, тому що Росія – це досить
складний супротивник. Крім того, ми вже бачили заяви інших двох учасників нормандського формату, Німеччини та Франції. Вони, які поздравили. Вони привітали по-перше, при імплементації цієї формули, тобто з погодження до імплементації цієї формули. По-друге, вони якби в своїх інших політичних заявах, керівники цих держав, вже давно підкреслюють свою певну лояльність до сторони Росії. Тому, насправді, участь в цьому нормандському форматі, вона буде в нинішніх умовах складною та не дещо конфліктною, напевно, тому що все-таки більшість учасників його будуть відстоювати інтереси саме російської сторони. Крім того, треба нам дещо все ж відходити від того факту, що Мінські угоди є безальтернативними, що нормандський формат – це єдиний спосіб вирішення конфлікту. Він себе давно вже насправді вичерпав. Треба розуміти, що нам треба відійти і від Мінських угод, і змінити нормандський формат на так званий Будапештський формат, залучити Сполучені Штати, залучити Великобританію, країни, які давали свої гарантії стосовно української безпеки, зокрема при нашому ядерному роззброєнні. І вже в цьому форматі працювати далі. Давайте сейчас к нашей беседе подключим Германию. Не Штайнмайера, а Райтшустера, Бориса, журналиста из Германии. Борис, здравствуйте. Здравствуйте. Борис, что ж, у нас тут в Украине мнения разделились. Часть говорит, что подписание формулы Штайнмайера – это капитуляция. Другая же часть говорит, в том числе и правящая партия «Слуга народа», говорит о том, что нет, это путь к миру. Как вы воспринимаете формулу Штайнмайера для Украины? Во-первых, я во всех отношениях крайне скептично отношусь к Штайнмайеру. Надо понимать, что это друг Медведева, что он очень близок к Путину, и поэтому я считаю, особенно для Украины, это крайне подозрительная фигура, хоть он и, увы, мой президент. Я считаю, что там в Минских договоренностях очень много подводных камней, и я думаю, что если это все так делать, как Штайнмайер предполагает, то это крайне опасно. С другой стороны, то, что сейчас хотят делать, именно этот статус, особый статус, это само по себе я еще не считаю крайне опасным. То есть если ваш президент при этом четко знает, что он, например, не пойдет на эти выборы, пока там граница открыта, пока там 2 миллиона людей в изгнании, если он четко эту границу будет держать, тогда этот шаг может иметь какой-то смысл. Но если он дальше пойдет по этому пути, который Штайнмайер там хочет, то есть тогда это вообще беспрецедентно. То есть сначала захватываю землю, выгоняю оттуда всех, кто мне не нравится, а потом делаю выборы и говорю, вот демократично, видите, они же за Россию. И очень хочется верить в то, что Зеленский очень трезво это оценивает, и что он тут не как лох получается, что это он не наивный, а просто очень разумно играет в эти шахматы. Тогда это может иметь смысл. Но гарантии нету, что он так трезвый. Борис, а как вы думаете, после подписания формулы Штайнмайера Германия и Франция сразу же поздравили Украину, если можно, конечно же, так сказать, и в том числе Российская Федерация также выразила свое позитивное настроение, что касается подписания формулы. Но почему все-таки европейские страны так позитивно относятся к формуле Штайнмайера и ее подписанию? Гульсум, если совсем честно говорить, это очень грустно, на мой взгляд. Для них, по-моему, Украина уже поперек горла стоит, они хотят покоя, и у них сейчас надежда, чтобы как-то дешево отделаться. Да? То есть, как Зеленский правильно говорил в разговоре с Трампом, от Меркель и от Макрон пользы никакой. Я думаю, увы, мой опыт, что они готовы предать Украину при первой возможности, когда там за это идет газ, это мы видим с Северным потоком и все. И для меня то, что именно Франция и Германия, что они это так положительно оценили, так же, как Россия, прошу заметить это, да, что тут гармония вдруг. Ос Меркель, Макрон и Путин. Это для меня очень подозрительно. То есть это меня сильно настораживает. И знаете, я еще хотела у вас задать еще один вопрос. Что касается ОБСЕ, формула Штайнмайера предусматривает проведение выборов на территории ОРДЛО. И, собственно, там будет находиться мониторинговая миссия ОБСЕ, которая после выборов подтвердит демократичность этих выборов и насколько они прошли по стандартам международным и украинским
украинскому законодательству. Насколько можно, собственно, доверять ОБСЕ, которая будет там, возможно, присутствовать при выборах, если, конечно же, они состоятся? Во-первых, мы знаем, что в ОБСЕ, в этих миссиях часто влияние России очень большое. Да? А во-вторых, там все равно такое давление. Но если 2 миллиона человек, по-моему, изгнаны, ну о каких выборах может пойти речь? Да? То есть если я заранее выгоняю всех тех, кто там за Украину, но какие тут это могут быть выборы? И, по-моему, это основная проблема во всех этих минских переговорах и в достигнутых соглашениях, что они эти реалии просто вычеркивают. Но если вы с жуликами, с жулерами сажаетесь так на стол, да, потому что просто самые главные карты, их нету в игре, потому что 2 миллиона ваших сограждан, самых верных Украины, их выгнали. Но какие это могут быть выборы? О чем тут может быть речь? Да? Это могу оккупировать любую территорию, всех выгнать, кто мне не нравится, а потом сказать, вот выборы, вот демократия. Спасибо большое. Борис Райт-Шустер, журналист из Германии, был с нами на прямой связи. Благодарю. Ну а вот социологическая группа «Рейтинг» провела опрос среди украинцев и задала, собственно, такой вопрос. А поддерживают ли украинцы так называемую формулу Штайнмайера? Давайте посмотрим на результат. Згідно опитування групи «Рейтинг», так звану формулу Штайнмайера підтримують 18% опитуваних, 23% не підтримують. 60% респондентів не змогли відповісти на це питання. Ну вот, 60% украинцев не смогли ответить на этот вопрос, поддерживают ли они формулу Штайнмайера. Как вы думаете, а из-за чего, собственно, тогда такая паника, если мы видим, что большинство українців не знают вообще о такой формулі? І саме через незнання, через нерозуміння глибинних процесів виникає несприйняття, виникає логічно спротив. Тобто спротив серед активної частини громадянського суспільства стосовно тих речей, про які ми не знаємо, але які все ж визначатимуть долю нашої країни в подальшому. Плюс інший аспект – це те, що сама по собі формула Штайнмайера, це вже як було сказано, всього лише ключ до імплементації більш глибоких речей, які несуть справді фактично загрозу для України, які передбачають таку де-факто федералізацію нашої країни, створення російського анклаву на кордоні з нею, який буде в подальшому вже вести підривну роботу проти нашей державы. Ну да, учитывая, что во время брифинга президент Зеленский анонсировал новый закон об особом статусе Донбасса. Давайте послушаем, что он сказал. Ніяких виборів під дулом кулеметів не буде і не може бути. І ще дуже важливий момент. Закон про особливий статус Донбасу діє, ви знаєте, що він є, він діє до 31 грудня 2019 року. Буде новий закон, який розроблятиме парламент у тісній співпраці та публічному обговоренні з суспільством. І в цьому новому законі не буде перейдено жодної червоної лінії. Ну и то, что несколько раз мы уже с вами упомянули, давайте, собственно, посмотрим, что предусматривают Минские соглашения именно в части про особый статус Донбасса. Звільнення від покарання та переслідування осіб, пов'язаних з подіями, що мали місце в окремих районах Донецької та Луганської областей, право на мовне самовизначення ОРДЛО, участь органів місцевого самоврядування в призначенні прокурорів і суддів, можливість для центральних органів влади укладати з органами місцевого самоврядування угоди щодо економічного, соціального та культурного розвитку окремих районів Донецької та Луганської областей. Держава надає підтримку соціально-економічного розвитку в ОРДЛО, сприяння з боку центральних органів влади транскордонному співробітництву окремих районів Донецької та Луганської областей із регіонами Росії, створення загонів народної міліції за рішенням місцевих рад з метою підтримання громадського порядку в ОРДЛО. Ну, как вы думаете, насколько анонсированный новый закон будет новым, учитывая, что подобный закон уже у нас есть, правда, он не вступил в силу? В тому і вся проблема, що базуючись на Мінських угодах, всі ці перелічені пункти є безумовно витягами з Мінського протоколу і з комплексу з виконання Мінського протоколу, тобто Мінська-2, який був підписаний в 2015 році. Якщо ми не будемо відходити від цього формату, якщо ми не будемо відходити від Мінських угод, то новий закон передбачатиме абсолютно всі ті самі речі. І навіть якщо він буде прийнятий новим парламентом, прописаний новими депутатами, начебто в широкому обговоренні з суспільством, то я сумніваюся, що він сильно відрізнятиметься. Плюс інший аспект, наскільки широким буде взагалі це обговорення з суспільством,
Адже ми бачимо, що нова Верховна Рада може працювати в режимі такого, як вони називають, турборежимі, коли закони приймаються фактично за день, без там додаткового обговорення, і ми можемо просто банально не дізнатися про те, що ж було зашито в цей закон. Но в нынешнем законе тоже есть первый пункт – это амнистия, да? Правда, не вступающая в силу, как я уже отметила, и в следующем тоже, если будет амнистия, насколько это опасно? Це дуже небезпечно в силу того, що ми фактично не переслідуємо людей, які воювали проти України, які заперечують суверенітет, заперечували свою територіальну цілісність, які стріляли в нас. Крім того, це якби з одного боку це аспект для можливості проведення підривної діяльності проти України, адже це люди, які вже виявили свою нелояльність до нашої країни, які виявили свої власні інтереси, які будуть зацікавлені в тому, щоб далі нести російський вплив на територію всієї іншої частини країни. Тобто, возможно, они будут участвовать в виборах ще? Звичайно. Сама ж формула Штайнмайєра веде до того, що проводяться самі вибори. А якщо ми імплементуємо ряд цих всіх умов, ми будемо бачити, що, можливо, не в цих перших виборах, але в усіх подальших терористи, їхні лідери, так звані очільники органів, які на окупованих територіях, вони будуть, безумовно, ключовими політичними фігурами. Інший аспект – це те, що це фактично плювок в лице, в душу для тих 16 тисяч загиблих військових, для їхніх сімей, які поклали своє життя, захищаючи нашу країну, і сім'ї яких знатимуть про те, що вбивці їх близьких не будуть покарані. Вот что касается выборов, знаете, мне очень интересно вообще, как это будет все происходить. Ведь там должны быть представители политических партий. Выборы должна организовать Центральная избирательная комиссия. Средства массовой информации, то есть журналисты, должны работать в этих местах. Как это будет все происходить? Ну, відверто кажучи, я теж не до кінця це розумію, як можуть бути політичні партії України, зокрема там патріотично-націоналістичного спрямування, бути представлені в такому проросійському анклаві. Інше, в тому, що фактично не може стати, і серед населення, яке ми вже бачимо, в більшості своїй все ж підтримувало такі нелояльні до України позиції. Інший аспект також – це те, що вибори повинні проходити під контролем ОБСЄ. Ті, хто були на фронті, зокрема в 2014-2015 роках, знають про те, що ОБСЄ може дуже часто не бачити речі, які невигідні для Російської Федерації. І про значний вплив Росії, як було вже сказано журналістом з Німеччини, це відомі факти, тому довіряти цілковито, сподіватися на їхній контроль, очікуємо значних порушень, якщо вони не будуть проводити. Саме тому наш обов'язок їх не допустити в такому форматі. В эфире телеканала АТР дипломат Александр Левченко сравнил позиции закона об особом статусе с полуавтономией. Давайте послушаем, что он сказал. Це напіввузька автономія, а пропонують широку автономію. Розумієте? Напіввузька, а пропонують широку. Ось на цій піввузькій ми маємо й стояти. Мінськ їх загарантував, ось на цьому ми стоїмо. Ми маємо їм щось трошки дати. І ось ми це трошки даємо. І це нормально. Ну вот, собственно, вот так он заявил. А как вы считаете, другие регионы Украины, районы Украины не потребуют ли потом такой подобной автономии? Не потеря ли это будет унитарности нашего государства? Звичайно. Мало того, що ми фактично закріплюємо окремий статус, як вже було сказано, фактично федералізуємо нашу країну. Крім того, знову ж таки, деякі прикордонні регіони, там Закарпаття, Буковина, де також є великі обсяги національних меншин, і також є певні проблеми з, наприклад, паспортизацією населення, вони теж можуть абсолютно захотіти собі окремий статус. Крім того, ці ж Мінські угоди, ці комплекси, особливий статус передбачає так само особливу соціальну, економічну підтримку з боку України для цього регіону. Будь-який регіон, який захоче це проявити, захоче отримувати таку ж підтримку. Це буде неспівмірно, і це також є ризиками для створення подібних ситуацій в інших частинах України. Журналист Игорь Яковенко из Российской Федерации с нами сейчас на прямой связи. Игорь, здравствуйте. Добрый день. Игорь, ну что ж, я так понимаю, что в Российской Федерации в средствах массовой информации РФ все ликуют из-за подписания формулы Штайнмайера. Так почему же, вам известно? Я думаю, что они надеются, что это будет большая победа Путина. Я, конечно, надеюсь, что все-таки это не так, но угрозы есть. Вообще, эта формула Штайнмайера – это очень серьезная проблема для Украины.
Я думаю, что там есть два ключевых вопроса. Это кто будет контролировать украинскую границу со стороны Украины. И второе, кто будет патрулировать улицы Донбасса, Донецка и Луганска. Потому что если это будут делать украинские пограничники и украинская милиция, то тогда все более-менее может обойтись. Если это будут делать местные террористы, то я думаю, что Путин додушит Украину. Игорь... Это будет просто такой троянский конь, который будет впихнут в тело Украины, а внутри этого троянского коня будет сидеть Путин. А душить он умеет. Игорь, а скажите, вот у нас сообщили в «Слуге народа», в том числе, что подписание формулы Штайнмайера было условием встречи 4 лидеров в нормандском формате. На чем будет настаивать, если все-таки эта встреча состоится, на чем будет настаивать российская сторона? Для меня совершенно очевидно, что Путин, как очень опытный душитель, он профессиональный душитель, он додушил в России практически все. Сейчас додушивает Сирию. Он это умеет делать. Он понимает технику удушения. Для этого нужно оставить российско-украинскую границу под контролем местных бандитов и в этих условиях проводить выборы. То есть вопрос в последовательности. Если сначала закрывается граница, то тогда все более-менее нормально. То есть если контроль за границей будет у Украины, то тогда есть шансы, что Украина выступит. Если контроль в момент выбора, вот в этот момент, то тогда уже не имеет значения, ОБСЕ, не ОБСЕ. Можно проводить выборы под контролем любых. Но если граница будет открыта, и на улицах Донбасса, Донецка и Луганска будут местные контролировать бандиты, то тогда любые выборы не имеют никакого значения. Будут те же бандиты. Все. И на этом будет настаивать Путин. Спасибо большое. Игорь Яковенко, журналист из Москвы, был с нами на прямой связи. Ну а в эфире телеканала АТР народный депутат от Европейской солидарности София Федина сообщила предполагаемые даты разведения войск. Давайте послушаем, какие же. Це трагічніше, тому що маємо інформацію, що 9 жовтня о 12 годині почнеться розведення військ. Відповідно, по суті, це ще один крок капитуляційної України. Ну что ж, предположительно, 9 октября может состояться разведение войск в Золотом, если я не ошибаюсь. Да, вот как вы относитесь к идее разведения войск в этом регионе? Цілком негативно. Однозначно і місцеве населення розуміє ризики, і, в принципі, люди, які стикалися з війною, розуміють про те, що, залишивши свої укріплені позиції, якби ми фактично відступимо назад, нам розширимо лінію фронту. Якби наш противник, який так само дотримується цих домовленостей, можливо, тоді би це могло дійсно припинити певні збройні зіткнення. Разом з тим ми ж прекрасно розуміємо, що від терористів чекати про те, що вони просто так само відійдуть, це марна справа. Вже неодноразово під час нашої війни бачили про їхнє віроломство. І скорше за все просто укріплені позиції, на яких зараз тримаються українські збройні сили, українська Нацгвардія, інші військові формування, вони будуть банально захоплені, сіра зона знову ж буде посунута, і нам доведеться будувати нові позиції, заново укріплюватися, і так фактично ми будемо здавати ті території, які впродовж цієї позиційної війни своєю кров'ю наші бійці змогли дещо повернути. Скажите, а вот вообще возможно ли разведение войск, когда продолжается открываться огонь, в том числе и на заявленных местах, а именно Золотое, где планируется развести войска, и причем бьют запрещенными мінськими договоренностями оружием? Безумовно ні, тому що не можна відступати під вогнем супротивника. Це фактично просто віддати своїх військових, свою техніку, просто їм на знищення.
Виктор Шендебыло, юрист Национального корпуса. Спасибо вам большое. Мы вынуждены завершать этот блок. Оставайтесь в Первом Крымско-Татарском и далее смотрите Прайм Мацарский Коршкенч. Ну, почему сразу шоколадная проститутка? Забот Рошен выпускает ириски,